Всім доброго вечора. Сьогоднішньою темою нашої розмови буде споконвічна війна, яку веде проти українського народу російський агресор. Для багатьох події 2014 року, анексія Криму і подальший розпал Сходу, введення туди окупаційних військ, стали несподіванкою, тому що велика кількість українського народу були обдурені відвертими інформаційними маніпуляціями стосовно братнього російського народу. І всі прозріли в той момент часу. Сьогоднішнім моїм співрозмовником буде колишній політв'язень радянських таборів, народний герой України Степан Ількович Хмара. Ми маємо таку ситуацію, коли для багатьох ці всі жахливі події стали нібито несподіванкою. В той час, як українські націоналісти, зокрема ви, казали про те, що війна проти українського народу ведеться вже дуже-дуже давно. А наскільки давно? Починаючи від того, коли ще з часів Київської Русі. Але то ще були такі, вона не була ще оформлена, тому що тоді ще не дуже розрізняли наші, так би мовити, впливи. Більш хаотичний характер. Ну так. То зовсім інші системи управління були і так далі. Тобто київський престол, княжий престол був центральним, а далі Новгород там і так далі. Це так починалося. Основна боротьба і основні загрози почалися після Переяславської угоди, чи згоди, чи як там не було. Звичайно, нам може легко тепер говорити про ці моменти, але на той час вибір був, звичайно, хмельницькою політичною помилкою, хоча його заслуги не перевершені історії українські, бо фактично він перший зробив вже на той час сучасну державу з всіма її системами державного функціонування. І це величезна заслуга. І причому тоді фактично майже всі землі були сконсолідовані. Його наступ, де йшов, де були етнічні українці, фактично він об'єднав, починаючи від східніх теренів України і аж на захід. Ну так, там за різними договорами, але територія була дуже велика. Де, якщо взяти, то захоплюючи навіть сучасну Галичину і більше. Звичайно, тоді важко було, виснажлива була війна, і треба було шукати зовнішньої допомоги, тому що завжди без союзників важко вести, тим більше Польща мала ресурси, за нею стояли. Частина європейських, так би мовити, певних державних структур допомагали своїм військам, найманим і так далі. Але головна помилка була, що все-таки головний вибір був через віру. Ну, так це трактують. Православною вірою. От православні нібито брати, забуваючи, що московит і українець абсолютно несумісні психологічні суб'єкти. Якщо московит – це хижак, екстремист, який агресивний і намагається, так би мовити, діяти експансивно поза своєю територією, тобто завойовник, то українець формувався. Ну, етногенець він йшов тисячі років, він зовсім, чому психологічна наша різниця? Тому що
етногенез українців і московитів зовсім на різних принципах. Абсолютно. Грунтувався. І від того пішла наша несення. Тому що українці формувалися як посіли землароби, це будівниці, це творці. Інші принципи. І означали свою територію проживання і дії. А московит формувався як кочівник і мисливець. Тобто з'їли, випасли траву, треба далі йти. Захопили сусіда, з'їли все його, пішли далі. Пограбували. І в цьому агресії, і в цьому експансіонізм, і в тому потім імперська концепція, ідеологія з'явилася, і так аж до сучасності. Тому ось цього якраз наші предки упустили, а тільки звернули увагу, що ніби в нас об'єднує одна віра православна. Хоча на той час вже теж була велика різниця між православ'ям Московії, яке фактично нічого не мало спільного, як і до сьогодні нічого не має спільного з християнством, так, і українським православ'ям. Ну це так. Ну але так було. Потім, звичайно, боротьба на цьому не зупинялася. Відразу після угоди, хоч там були написані березневі статті, які Москва сховала, і ми так і не можемо їх побачити. Ніхто не бачив оригіналу, крім їх істориків. Я думаю, що вони десь є, і невідомо, може, коли ще зустрілися. Невідомо, який там текст насправді. Але судячи з усього, то це були рівноправні партнери, тільки зверхність така, знаєте, формальна зверхність московського царя. Ні. Так. Формальна, а всі решта самоврядна, так би мовити, діяльність козацької держави була, ну, як би сказати. Висказання Хмельницького і Кромвеля є, наприклад, ну, а Бориславської угоди ми не бачимо. Це якби сучасною мовою говорити, це якби конфедеративний такий зв'язок. Ну, по суті, так. Ось. Але ж Москва зовсім інші бачила. І відразу вона почала проявляти свою агресивність, намагаючись заводити старост своїх і відповідні військові, так би мовити, загони. І цю небезпеку Хмельницький зрозумів, він відразу він проводив, так би мовити, переговори з шведським королем, з угорцями, ну, з багатьма, так би мовити. Ми не знаємо, чи з Туреччиною, то нам невідомо, нам багато чого невідомо в цьому напрямку, тому що, безперечно, зв'язки якісь переговори з Кримським ханством обов'язково мусили бути. Ну, тому що, як кажуть, це природно наші сусіди, і нас завжди були на ті часи нормальне співжиття. То ми воювали, то разом воювали проти інших, то проти себе. То випасали татари на Придніпров'ї свої, так би мовити, табуни, то козаки йшли, нападали там на Кафу чи ще щось. Ну, такі були часи, і це вважалося нормою в тих часах. Це природна боротьба. Але в Москві всі чітко розуміли свою, так би мовити, в них, що треба віддати належне, в них імперська ідеологія вже тоді сформувалася. Це якраз зародок. І вони так, і вони на своїй експансії, вони на південний захід мали напрям, так би мовити, бо це ж багатьохщі ресурсами природніми, людськими, якими хочете, і територіальні. Тому вони відразу хотіли, не злітали на букву тих домовленостей і відразу хотіли, так би мовити, поставити всіх відомих містах свої залоги і цих, ну, залоги в ключових місцях. Так. Українці опиралися.
І оскільки вони опиралися, то вже після Богдана Хмельницького якраз це дуже добре зрозумів великий політик і соратник Богдана Хмельницького Виговський, який, до речі, надзвичайно величезну роль відіграв в державотворенні українському, формуванні державних структур, української дипломатії, так, української розвідки, і дуже вірний соратник і був стратегом, і вірним, і будівничим, і великий, так сказати, організатор, знаєш, дуже великий, це дуже важливо. От як часа було, і Виговський розумів це все, тому що Москва напирала, він шукав союзників, вів переговори з шведами, вів переговори з поляками, і як великий дипломат йому вдалося підписати дуже вигідну Гадяцьку угоду з поляками, яку, правда, потім перекрутили ну, сама польська шляхта. Ну, звичайно, пізніше вона розплатилася теж за це. Ну, так звичайно буває. Шевченко сказав. Так. І московити це бачили і нарешті вирішили, що затягувати не можна, бо вони розуміли, що укріпиться Україна, то вони її вже, як кажуть, не зможуть взяти під свою лапу. Тому направили величезне військо. І треба віддати належне, що Виговський не побоявся 100-тисячного московського війська, сказав чинити опір, і Голійницького полковника поставив у конотопі. Ці притримували, поки організував успішно, так би мовити, військо для удару, через близько трьох місяців там стояли московити, ніяк не могли взяти цей замок, фортецю. І нарешті нищівно потерпіла розгром московська армія. Є версія, що після того навіть Москва була спалена. Ну всі російські, головне, що російські історики підтверджують, що в Москві був траур. І цар вийшов в чорному і збирався навіть тікати вже за Волгу, тому що чекали нападу на Москву. Можливо, тому що армія фактично перестала існувати, російська армія, особливо кінота, якою так вкрилася Московія. Але, на жаль, старшина, частина старшини підвела тоді. Багато кому захотілося в голови. І, звичайно, підло роль зіграло голови поляки, які фактично переглянули гадяцькі угоди. Тоді Московія і владолюбці, частина старшини, яким дуже кортіло захопити булаву, почалися роздори, врешті-решт це привело до поразки. Потім, як кажуть, наші вороги скористалися і Московія, і частково Польща. Тобто, чим далі було важче, тому що ця орда більше, яка заганяла Україну в такі рамки, що важко було тут проводити, як би сказати, по-теперішньому необхідні реформи державного і суспільного життя. Вони нав'язували поступово своє, таке повзуча анексія. Безперечно, і що найприкріше, що вони щораз більше використовували українську силу, козацьке військо, своїх загарбницьких
шкода. І це тягнулося, скажімо, до трагічної полтавської, так би мовити, битви, де не пофортунило, тому що не зрозуміло всі мазепи своєчасно. Так. Бачите, вже в такому великому гетьману Мазепі довелося правити, що не міг розкрити карти публічно, тому що зрадники ж одразу, ви знаєте, він так вмів грати. Тому що були кочубеї, каже, ми тепер пишемося з маленькою, появились кочубеї, вони раніше появилися, на Веговську доносили. А потім це ж на Мазепах, тільки тоді вже, кажуть, менше було сил і можливостей гетьмана. Хоча він спритно вів гру і вмів, так би мовити, маневрувати між імперським московським центром і інтересами України. І нарешті в слушний момент спробував на нагоду взяти реванш і визволитися з-під Московії, але не знаємо, що сталося. Ми зараз не будемо аналізувати причини, тому що там теж на вузку висіло, хто переможе. Не то, що це не так, як було, наприклад, в Конотопській битві, що була вирішальна перемога, абсолютна перемога українців. А там було так, майже на вузку висіло. Міг програти її цар. В тому числі, якби всі козаки виступили одним фронтом. Фактично, якщо ми згадуємо про ті часи, то Чорна Рада, так звана, Брюховецький Сомко, це був перший елемент політичних маніпуляцій, і саме війни на політичному рівні, і нападу в Московії, протягування свого кандидата. Потім поступово кожен гетьман підписував все менше і менше прав йому залишалося. Ну так, весь час обрізалися права, нарешті дійшло, я кажу, там, після полтавської поразки, там вже закручували, кажуть. Вже варіантів фактично не залишалося. Дуже серйозно, і нарешті дійшло до того, що вже після Петра вже була знищена остаточно Запорізька Січ. Заведемо приписне право. Фактично, якщо ми згадуємо Петра Першого і Катерину, вони ще й розпочали процес активної фальсифікації історії. Саме в часи Петра з'являється оцей міф братніх народів, на який потім опирається вся доктрина московського імперіалізму. Саме на час царювання Петра, особливо після Полтавської битви, ганебну роль зіграли українські колаборанти, зокрема Феофан Прокопович, який повинен бути проклятий українським народом, бо він один. Але він був основним ідеологом, так, російської перелізу при Петрі. Однозначно, при цьому цинічно зрадив. Він же все чудово розумів. Це був надзвичайно талановита постать, але зіграв найганебнішу, найпідлішу роль проти українського народу. Знаєте, він не міг не розуміти. Це не якийсь там другорядний чиновник і так далі. Це людина, яка формувала ідеологію. Він навіть спричинився до того, що був наш етнонім вкрадений і перейменована Московське царство на Російську імперію, Російське государство, Російську. Тобто колаборантів ми маємо не забувати, бо вони завжди в історії відіграють підлу, ганебну і небезпечну роль. А інколи ключову. Буває таке, на жаль. Але переходячи вже ближче до наших часів, фактично, ця війна продовжувалась і тривала поступова така собі асиміляція. Орда, отримуючи все більше українських громадян, ну не громадян, а українського люду, все більше забираючи українські вольності, старалася асимілювати українців і максимально їх використовувати, експлуатувати ще тоді.
А для цього потрібно було фактично захопити всі сфери життя. І в першу чергу ідеологічно, і розпочати війну проти української еліти. Проти, насамперед, проти української культури. Проти. Чому нищилася, як кажуть, українська мова, фальсифікувалася українська історія. І це, особливо ці процеси набули такого інтенсивного вже характеру за часів царювання Катерини II. Процеси русифікації, денаціоналізації українців були тотальними. І, звичайно, тут же цей період українського народу довелося надзвичайними зусиллями робити все, щоб вижити, витримати цей тиск. І, звичайно, український народ цей іспит здав. Він не дав себе знищити. Не дав і дожив далі. Так. І, бачите, він дожив до тих часів, що на початку 20-го століття, ну, якраз коли появився момент, що йшов переділ світу, йшов переділ такий тотальний, можна сказати, Європа, в Європі розпадалися, колонії. Розпадалися і творилися національні держави, і український народ теж таки виступив. І, звичайно, найтяжче було нам, тому що тоді вже на арену прийшли нові лідери російського імперіалізму, дуже небезпечні і підступні, більшовики, маю на увазі, російські. Вже інша форма правління, але суть відносно українців лишається та сама. Абсолютно. І більше того, вони самі визначили, що для того, щоб зберегти імперію, треба вчепитися кігтями, зубами, копитами, рогами, зберегти Україну. Бо якщо не зберегти Україну, то імперія перестане існувати. Пандемія. До речі, Ленін це розумів, зокрема, і Троцький, який з України був. І вони про це писали відкрито. Так. І тому, я б казав, Середня Азія почекає, нікуди не дінеться. Фінляндію можна відпустити. Польщу, ну, ще цар погоджується, що ми там вже, як виграє війну, то Польща стане там, там королівством польським, відновлено, незалежною державою, чи як там буде називатися. Тобто, а про Україну мова не йшла, тому що, власне, суть в тому, що російський імперіалізм будував свої практичні концепції на українському фундаменті. Так, у них навіть історії своєї не було і немає. Тому вони нам винесли як народу, як етносу смертний вирок. Не було, ні тобі не було. Ніяких. І, до речі, сьогодні це саме. Некорумпований монарх, цивільний, скажімо, монарх, теж каже, ні, це правильно, то один народ. Тому про яку може бути держава, коли мається справа з одним народом. І ми підходимо тоді до головного, бо наші політикани кажуть, треба вести діалог з Москвою і так далі. Як можна уявити собі, це якби ягня вело діалог з вовком. Така аналогія. Вести діалог, переговори з Путіним про що? Можна тільки про одне вести. Про умови капітуляції. Причому ці умови будуть як найгірші. Зрозуміло. Так і йдеться. І, на жаль, наші барани, які сьогодні знаходяться при владі, поводять себе ганебно. А чи барани? Можливо, колаборанти? Принаймні, частина з них. Не всі. Ви розумієте,
я розумію, можна, звичайно, що політика їх це колабораціонізм, але я кажу барани, бо якби вони були мудріші, то би розуміли, що їхня перспектива історична і стратегічна саме в тому, як відстоювати саме інтереси, по-справжньому інтереси України, а не заради якихось особистих вигод йти на зраду і займатися, як би мовити, як продати кращу Україну в своїх інтересах. Так в них мотивація якраз фінансова, як продати, як заробити для себе? Ну так, я кажу, в своїх інтересах. І так і робить нинішній керівництво, зокрема нинішній президент, який з самого початку став на шлях змови з Кремлем, в чому підлість його полягає в тому, що він намагається це завжди приховувати. Хоч для думаючих людей, я думаю, це стає щораз більш очевидним. Ну, щораз більш очевидним, але ситуація ускладнюється, тому що затягуються ці всі процеси. Тому що сучасна війна – це особлива війна, і московська війна, вона завжди була скерована не тільки, каже, така фронтальна військова, там, чисто військова складова, а комплексна. Вона йшла на всій території України. Там тилу не було, просто в тилу іншими засобами велася війна. Ідеологічна, дипломатична, пропагандистська, економічна і далі. І зараз це все робиться. І злочинність нинішньої влади, що московська агентура, колаборанти почувають себе дуже, дуже тут вільно. Перебуваючи навіть в державних структурах, в органах державної влади, в тому числі найвищої. І в цьому є велика небезпека, бо це посилює загрозу безпосередньо вже і на фронті. Це не просто посилює, а хіба Іловайськ, Дебальцево, інші? Ні, маю на увазі зараз. Це, причому Порошенко його кліка сьогодні діє чисто за сценарієм кремлівським, а Кремль намагається вести війну найвигідніший для нього спосіб. З мінімальними втратами і з максимальним ефектом. Тому так звані мінські домовленості, які чомусь перекручують, називають Мінські угоди, ніякі це не угоди, це просто домовленості. Це звичайна змова, тому що вона не має ніякої юридичної сили в жодному випадку, з якої би точки не підходити, політичної, дипломатичної, правової. Це просто зрада, і це план Путіна, нав'язаний Україні, який Порошенко сприйняв і весь час намагається нав'язати Україні, заявляючи, що альтернативи Мінській домовленості немає. Тобто альтернативи поразці, капітуляції і поступової капітуляції, знищення української держави, якщо розшифровувати, немає. Так це робота на рівні свідомості кожного українця. А завдання влади якраз і створити альтернативу. А тут відбувається, якраз от відбувається навпаки, тому я кажу, що найбільша вина в цьому, це насамперед першої особи, президента, який згідно Конституції має організовувати, забезпечити оборону держави, і відповідно дипломатичну політику, і все, що з тим пов'язано. На жаль, все відбувається навпаки, і зараз дуже небезпечна ситуація створилася, тому вже четвертий рік
ведеться така позиційна, я не сказав, війна, а зараз вже, особливо після другої домовленості в Мінську, так? Від 2015 року. Просто війна одностороння. Тому що фактично вище керівництво держави забороняє нашим військовим вести будь-які бойові дії в той час, коли Росія і колаборанти, які організовані Росією теж на свою службу, вони безперешкодно постійно ведуть обстріли. Будь-якими методами. Ми ведемо втрати в той час, коли агресор практично майже без втрати. Особливо зараз. І так не може проводитись. І ці всі балачки про те, що сильна армія не твориться в окопах, коли сидить, і абсолютно не відповідає, кого не буває. Ну, звичайно, ці демагоги будуть казати, що ми не можемо перемогти, ми не можемо тотально, а хто каже, що тотальний наступ треба йти і так далі. Ми поки не говоримо про те, щоб йти на Москву. Взагалі поки що не говоримо, бо наша мета завдати поразки на нашій території агресору і змусити його забратися з наших територій. Це наша мета. А далі це світове співтовариство після того зрозуміє, що таке російська агресія і небезпека. Ну, поступово прозріння йде, але в той же час Україна не використовує унікальних можливостей, які саме на цьому етапі утворилися. Якщо глянемо історію, у нас ніколи не було таких сприятливих умов, де ми в світі маємо більше прихильників. Українська влада старається зменшити. Причому на нашій стороні найпотужніша держава в світі – Сполучені Штати Америки. Але, на жаль, продажне колаборантське керівництво на чолі з Порошенком цього не використовують, вони цього і не будуть використовувати, тому що для них зовсім інше. Тут треба чітко визначити, зовсім інші інтереси, ніж інтереси суспільства і українського народу. І завдання. В них влада за будь-яку ціну, для максимального збагачення. Інтереси України, українців, української держави, для них це не існує. Це типова мафіозна кліка, яка, більше того, намагається завести таку систему правління на зразок, подібний до того, який є в Москві. Щоб можна було панувати, грабувати безконтрольно, ну, і безмежно. І в цьому проблема серйозна і загроза для української держави. Такий парадокс. В умовах, де ми можемо дуже швидко ставати на ноги і робити певний прогрес, і нарешті змусити агресора піти геть з нашої території, ми впираємося, ну не ми, а наша влада, щоб цього не робити. Тому що, ну і психологічно оці політикани або приховані колаборанти, вони намагаються психологічно роззброїти наше суспільство. Весь час теревенячи про те, що, мов, Росію не можна перемогти, це сильна держава, неспівставна і так далі. В тому партію відчай. Абсолютно, без вихідь, і от треба здатися, треба шукати якісь фактично. Треба шукати і для
для цієї брехні вони придумали, ну, Москві їм придумали, тому що так звана тема миротворців – це не київська видумка, це кримківська. І, до речі, тепер це вже Москва і не приховує, бо вона запропонувала свій варіант в Кремлі. І наші, знаєте, умовно кажемо, наші, бо це вороги наші, нинішні вище керівництво держави, це вороги України, за це вхопилися і перев'янять цю ідею про продовжують жувати про так званих миротворців. Ідею нав'язаному форматі. Москва Москва піде тільки на такий формат, який буде їй вигідний. Вона відразу сказала, якщо буде не вигідно, вона ж ніколи не піде. Її потрібно знову ж таки довести до чого. Мінські домовленості, вибори на окупованих територіях, вмонтування підконтрольного Москві з російським колаборантським, так би мовити, правлінням, вмонтувати в державу українську для того, щоб її зсередини руйнувати. При зовнішній підтримці Кремля. Отакий план. Кремль підтримує, вона вмонтовується і починає. Легалізація тих колаборантських структур, які є зараз. На Заході цього не розуміють, бо там, ну, я впевнений, що там, що в Європі там Мінський протокол, ну, може, читала Меркель, якщо її переклали, ну, хоча вона російську мову знає, мене це не просто. Може, там Меркель читала, може, Оланд читала, так далі. А я впевнений, що жоден більший керівник держави, не кажучи вже про парламентарів, міністрів в Європі, ніколи не читали і не знають, що таке Мінські домовленості, або яку не називають Мінські угоди. А українці також не читають. Тому, ну, українці як хто, розумієте? Ні, ну, звичайно. Свідомо бреше Порошенко і вся його мафіозна камарилія. Свідомо брешуть. І ведуть, як кажуть, ну, такий глухий кут намагаються завести наше суспільство. Взагалі представники Кучма, Медведчук, потім Геращенко. Москві планувалося. І зрозуміло, що і Медведчук, і Кучма, і всі інші, не буду всіх називати, але ці хлопці і дівчата узгоджувалися з Кремлем на прохання, так зване прохання Кремля. Ну, Медведчук вирішує питання. Кучма, який сидить і думає, і буде до кінця днів своїх, як йому уникнути тюрми. Тюрми. Тому що як би там не було, але, звичайно, він має відношення до злочину, до знищення Гонгадзе, це факт, який відомий цілому світу. Вже в якій формі, то інша справа. Але без нього цей журналіст не був знищений. Головне, що цей чоловік президента, він чудово це розуміє. І тому він буде виконувати будь-які замовлення, хоч він розуміє. Він більше розуміє, ніж хто, що це шкідливо для України. Часом у нього так проривається, дещо так скаже. Ну, це так, для страховки, щоб потім сказати, а я ж говорив. Він розуміє, але далі він не може піти. Він ж не може сказати, ні, чого не можна робити. Але фактично, повертаючись до теми саме війни Кремля проти українського народу, оця ситуація в політикумі, яка склалася, вона ж складалася не за один день. І був елемент різнорівневої війни. Один з цих елементів – це знищення української еліти, знищення кількох поколінь, політв'язні. Яким чином відбувалася війна тоді, в часи Радянського Союзу? Тому що Важко. Я думаю, що сучасній молоді,
особливо тим, хто за народився вже незалежно. Це важко зрозуміти. Це потрібно пояснити. Це дуже важко зрозуміти, тому що, знаєте, ну, навіть дехто каже, ну, зараз тяжко там боротися і так далі, але це не можна порівнювати. Тому що зараз, при тому всьому, що у нас є режим такий кримінальний, але умови для боротьби не зрівняні, тому що в тоталітарному, під час цього тоталітарного більшовицького московського імперського режиму будь-який натяк на українство, взагалі, будь-який захист. Розумієте, справа в тому, що і в першу чергу нищилася українська інтелігенція. Не тому, що вони виступали проти політичної площини, проти режиму. Щоб розчинити народ, треба знищити регіон. Щоб розголовити народ. Через знищення діячів культури, ну, всіх сфер, так? Треба позбавити українців ідентичності. Фальсифікувати, зробити їх рабами. Какая різниця, на якому язикі? Ну, звичайно. От з цього виходить. Причому знищували як через політичні репресії, через табори, так і локальними вбивствами окремих людей. Всі засоби застосовувалися. Ну, візьмімо Івасюка, повісили, це ж зрозуміло. Цілий ряд вбивств, які неможливо розкрити, бо доказати ж не було. Це, але це очевидна річ. Та й справа в тому, що я вам скажу, що і тоді, тобто і всі часи, і в той час вже, до якого я маю відношення, репресії в Україні, порівнюючи навіть з іншими совєтськими тими республіками, так званими, репресії в Україні були набагато жорстокіші, тотальніші і жорстокіші. Це навіть було видно з того, в уральських таборах для політв'язнів були в'язні з різних республік, з всіх республік Прибалтики, з республік Закавказя, російські дисиденти були. От. І до них на профілактику приїжджали представники з республіканських управлінь КГБ, а українська філія КГБ СССР, українська, мала свої постійні представники. На 2 роки старший офіцер КГБ був відряджений на Урал. Він мав під своїм підпорядкуванням, так би мовити, 35-та, 36-та, 37-та зону. Ну, і крім того, відбувалися ще такі наїзди з відповідних відділень республіканських, обласних, залежно хто з якої території. Приїжджали з Львівського КГБ, з Київського КГБ і постійні представники. Чого не було з іншими. Це по важливості. Ну, це звичайно. Тому, ну, ви ж бачите, нищили кого? Стуса нищили. Одного з кращих поетів, ну, поет такого міжнародного масштабу. Так. Абсолютно. Він не політик, він поет. Його за поезію судили. За правду його судили. Ну, за правду, ну, це культура, це правда, це гідність, за людську гідність, скажімо так. Це найвищі цінності насправді. І безперечно, тому зараз, як хтось думає, що можна перечекати, може,
Москві зміняться, так далі. Ні, нічого не треба чекати. І якщо чекати, чим довше чекати, то більше загроза програти і повної капітуляції. Звичайно, я вірю, що до цього не дійде, але я розумію, яка це загроза. І це повинен кожен українець зрозуміти. І на всьому фронті треба вести війну. Геть, як кажуть, це гасло геть від Москви має бути наповнене змістом. А рано чи пізно треба буде судити Порошенка тільки за те, що він абсолютно провалив повністю захист держави. За те, що він досі не розірвав дипломатичну відносину, за те, що за його сприяння і прямі особистої участі ведеться торгівля з Москвою. Невиконання Конституції, зрада. І так далі. Я вже, там перелік величезний. Абсолютно нехтування законом про оборону. Тобто, ну, це людина, яка там 111 стаття Кримінального кодексу, державна зрада, там аж вилазить через різні щілини. Тому це треба говорити. На жаль, у нас інтелігенція чомусь боїться про це говорити. Переважна більшість. Нас багато хто або щось не договорювати. І мене дивує, що є, як кажуть, свідоме платне порохоботи, так зване пропагандистська ця гвардія ганебна пропагандистів Порошенка. Але є безплатні. Є безплатні, є замовлення. Є просто дураки, ви знаєте, такі корисні ідіоти. Ну, тут корисні чи не корисні. Ну така існує така, знаєте, термін. Є прислів'я, що гірше дурня може бути дурень з ініціативою. А це з того розряду. Ну і тому от ми дійшли до таких проблем, що, значить, у нас є момент, напрошується. У нас є момент, коли частина народу, саме частина активного суспільства, активних патріотів, вони усвідомлюють, що йде війна. Більша частина з них навіть усвідомлюють, що війна йде вже дуже-дуже давно. Але є частина людей, яка забула про війну. Яка забула, що на Сході зараз стоять війська, яка вірить, не знаю, в святий шоколадний безвіз і речі з такого розряду. І люди інформаційно настільки зманіпульовані, не розуміють комплексної ситуації, вони фактично, ну, доведені до такої інформаційної шизофренії. І отут, мабуть, завданням саме суспільства, оскільки державою в даний момент часу керують зрадники, то завдання суспільства – розпочати процес перемоги на різних рівнях війни проти українського народу. Насамперед, як кажуть, треба виходити, що найголовніше, то що було психологічно. Українці мають повірити, що іншого виходу, як перемога над москалем України, це аксіома. Два альтернативи, так? Жодного не може бути. Капітуляція або перемога – це перше, що потрібно усвідомити. І то, що це можна зробити, тільки захотіти. Ми не даремно приводили приклад, скажімо, Лиговського, який розгромив абсолютною меншістю 100-тисячної російської війська. Так, показано. Могли б наводити ще масу прикладів героїчної боротьби, правда? Ну, це інших обставинах, але була дійсно люди, які йшли свідомо. Ну, то вже навіть ця війна показала таких людей. На Майдані. Це була насамперед психологічна перемога. Так. Тому що диктатор злякався беззбройних, ну, це символічні щити дерев'яні і так далі. Він злякався. Тобто психологічна перемога на Майдані була зроблена, яка в подальшому не була закріплена. І зрадники за здачу Криму абсолютно без будь-якого опору прийдеться мусово
не тому, що це жадоба помсти, а це потрібно для профілактики, щоб для колаборантів інших. І для прикладу, і для того, щоб вони це має бути деталі. Це має так, має бути, це буде покарано. У нас, на жаль, ситуація, що вони себе самі карати не будуть. Ні, самі і у них все нібито схоплено. Зрадники будуть завжди шукати тільки виправдання. Що вони роблять? Що вони роблять? Ну, Турчина, послухай. Так взагалі, ну, ви розумієте, ну, я думаю, мало би бути вже, і тут різні методи боротьби. От я послухав свідчення Турчинова на цьому процесі фейковому проти Януковича. І я чекаю, поки будуть позови офіцерів української армії за образу честі і гідності проти Турчинова і інших діячів. У нас наперед Турчинов, який виконував роль головнокомандувача на той час. Так, і був це була образа, він же заявляв, що всі зрадники, що не було української армії, армія була. Були бойові досвід частини. Я хочу сказати, що в десант, я дуже добре знаю цю тему, бо колись я їх врятував від знищення, наприклад, каже, в 90-х роках аеромобільні війська, тобто десантні війська. Вони були досить боєздатні. Їх достатньо було, щоб просто щоб зачистити в Криму і зробити такий порядок, поскорі поставити перед дилемою, що треба скоріше буде забиратися з Севастополя, адже в 17-му році закінчився договір про оренду, денонсувати Харківську, Януковича, як назрад. І там можна було зробити це все. Я, наприклад, ви знаєте, 22 лютого 2014 року ми ще три депутати першого скликання, ми ховали в Житомирі Героя Небесної Сотні депутата першого скликання Якова Зайка. Після похорону я запропонував заїхати в 95-ту бригаду аеромобіль, десантники наші, провідати. Чому? Тому що, знаєте, така була напруга, і ну, я не знав, як буде, але відчувалося, що я розумів, що Москва обов'язково до чогось різниця, тому що вона такого моменту не пропустить, розумієте? Тому що то, що вона вибудовувала, ту структуру антиукраїнської влади, тобто своєї влади в Києві, і тут раптом це валиться, вона буде щось робити. Це була мета поїздки, подивитися, як, ну, спитати, як. Ми зустрілися з командиром бригади, заступником. Якось ми розмовляли і так далі. Питаю, ви знаєте, от відчувається, що може бути таке надзвичайний стан якийсь. Чи ви готові до часу, кажуть, на російській? Каже, ми готові, у нас все нормально, ми теж розуміємо, відчуваємо. То бригада була повною бойовій готовності. У нас все потім на фронті показало добре. Я не знаю, наскільки це вже точна інформація, але спочатку було бажання перекинути її до Криму, коли почалися там ці події, а потім їх назад завернули. Насправді навіть завернули на базу назад в Житомир. Тому там можна було знищити це тих зелених чоловічків, розстріляти. Ну, по-перше, розстріляти як кошенят. Вони ж діяли не від імені російської держави. Путін але, сам відрікався але Путін від них. Путін відрікався, він би відрікся від них. І якби вони що померли, він би точно. Ну, це справа українців. Справа є навіть трошечки гірший момент. Тому що насправді для того, щоб захистити Крим,
потрібно було заблокувати трасу Сімферополь-Севастополь, що можна було блокувати тими танковими частинами, які там були. Там маса була цих. І перші, блокували аеродром. Коли летіли, це відомо було, російський транспортний літак віз вже спецназ у Крим. Просто її треба було збивати. Так, і це в тому числі. Збивати. За порушення повітряного простору. І, розумієте, ну, але як кажуть, що коли командує стадом баранів лев, то стадо перемагає. А коли на чолі левів стоїть баран, то леви програють. Ну, от в нас така ситуація була. Тому що люди готові були. Так. І військо, просто керівництво було ослаблене, зрозуміло, інфільтроване і так далі, і так далі. Вони не, армія не була в такому стані, як би повинна була. Але я привів приклад, що спецпідрозділ, десантний в нас частина, я приклад навів одної частини. Але навіть на рівні було керівництва. Було повністю і для того, щоб тільки її було так достатньо, щоб в перші дні навести там порядок. Конституційний лад, все. Так, абсолютно. Навіть тоді, коли вже була захоплена так звана ця рада автономії, просто російський спецназ там зачистити. Це було можливо. Все було можливо, але цього не робилося. Так само зараз. Зараз, ну ви розумієте, просто неможливо це слухати, кожен день зведення. До речі, ще й брехливий, тому що заменшують наші втрати. Коли наші хлопці, як кроти, сидять, вони не мають права застосовувати, вони не застосовують. Вони б'ють стачкою артилерії, вони мають право тільки вже і то з дозволу застосувати легку стрілкову зброю, коли вже безпосередньо йдуть атаку ці бандити російські. Але ж, а їм нема потреби, вони просто знищують інфраструктуру, знищують мирне населення частково і знищують наших солдат, військових наших, хоча не багато, але кожен, ми несемо втрати, постійні втрати, розумієте? Для того, де наші спецоперації в тилу ворогу, оскільки, ну, на мене часом виходять хлопці, які приїжджають, зони бойових дій, заборонено нашим розвідувально-диверсійним групам заходити на підконтрольну окуповану територію. Розумієте? Так. Бо це зрада. Це треба по ланцюжку йти, хто забороняється, йти аж до вищого керівництва. І ці офіцери старші, які це роблять, теж мають пам'ятати, що вони за це будуть теж відповідати. Злочинні накази виконувати, знаєте, це тут треба думати. Тут поки не почне притягувати когось, доти не відчують навіть. Ще раз, я чекаю позовів від офіцерів наших за образу честі і гідності. На Турчинова, оцього паршиця Пашинського і так далі. Ну і оці, всі, хто тоді це все здійснює, на Парубія. Ну Парубія – це взагалі гнида така. Ну це людина хвора, я не знаю, чи він усудний, чи ні. Я вважаю, що це людина хвора. Так, не можна сказати. Я вважаю, що це людина хвора, розумієте, неповноцінна. Але менше. Фактично, ця війна в теперішньому її вигляді, вона ж ніколи не завершиться, бо вони ще й умудряються на війні заробляти. І ми повинні якось цей весь процес зупиняти. А тепер вони знайшли собі гарну форму разом з Кремлем. Абсолютно. Ну, це ще правда. Привозить інструкції Медведчук та й розмовляє напряму з Путіним. От розмовляти, вести цю безкінечну, так би мовити, розмову про миротворців. Це ж для Росії надзвичайно вигідно. От позавчора, так, перемир'я. Тривало разом одну годину. Я питаю, а чого сидіти в Мінську? Яка користь? А користь є для Кремля. Затягування часу. Творити видимість, що там щось вирішується.
Нічого там абсолютно вже четвертий рік нічого не вирішують. Абсолютно нічого не вирішують. Наші дописувачі передають вам вітання з різних країн світу, в тому числі з Італії, Сполучених Штатів, і просять розповісти, перейти, так би мовити, з екскурсу в історію до теми, що нам потрібно негайно робити, щоб врятувати державність. Ну, насамперед, нашій активній частині потрібно зараз дуже серйозне питання координації дій. Ключове питання. Так, абсолютно. Це тих політичних партій, які себе вважають українськими, громадських організацій, активних громадян, відповідальних громадян. Консолідувати свої дії, а для того, щоб консолідувати, потрібно координувати свої дії. А далі нам потрібно, так би мовити, накреслити схему змін, перезавантаження влади. Тому що, безперечно, ця влада буде вести Україну тільки в прірву. До поразки. І тут дуже важливо, знаєте, події позаминуло кілька днів тому, так? Я хотів би звернути увагу наших тих політиків, які сидять, чекають виборів, знаєте, сидять на березі Дніпра, чекають, поки повалений Порошенко попливе Дніпром. Я їм хочу нагадати, бо вони проконтролюють все, вони мають все багато чого. Я їм хочу приклад показати. Ви бачили там торбинку з гранатами і так далі. Отак кожного вашого контролера буде по дві гранати і одному пістолету. І вони вже будуть не просто кидати обличчям до землі, а просто поламають ребра, викинуть, і потім ще посадять ваших контрольорів. Хто їх захистить? Як хтось думає, що при Порошенку, якщо він досидить до дня виборів спокійно, що можливі вибори, ну це просто люди абсолютно наївні. Ну, банда, яка нині Порошенко завершив формування управління в державі за типовим мафіозним принципом. Ну, мафія дотримується закону. Ну, це ж смішно. Ну, вибори будуть формально, так скажуть, відбулися вибори, і переміг, звичайно, Петро Олексійович і так далі. Ну невже це не. Ну, але я бачу, що не зрозуміло. Дехто сидить, потирає руки, каже, не треба нічого робити, дочекатися спокійно, бо там ворог на сході, та ворог в Києві. Шановні. Не заважайте нам красти, бо Путін нападе. Ні, не до виборів дайте нам дочекатися, ми на виборах переможемо, бо це Порошенка всі не люблять, а ми маємо більше, так би мовити, прихильності. Ну це наївні люди. Я би скоріше сказав, що вони менші політики, ніж політикани. А коли це не наївні люди, а коли це, наприклад, якісь авторитети є і наївні. А якщо авторитети громадської думки кажуть, що в теперішніх умовах можна провести вибори, це ж нещодавно вже з'явилася інформація, що партія влади єдина. Вони домовились. Перевибори там, в крайньому випадку, я думаю, що не такий сценарій, в крайньому випадку, якщо їх будуть тиснути, то щоб провести вибори до Верховної Ради, зрозуміло, що в жодному разі цього не треба робити. Спочатку треба усунути Порошенка. Або нейтралізувати. Або добитись до того, щоб він публічно змусити його. А змусити можна тільки активними діями суспільними. Для цього є мирні акції різного типу. Ми сьогодні зараз їх не розглядаємо, але вони мають бути прояви. Публічна активність, організована. Починаючи від місцевих рад,
до акцій вуличних, так би мовити, маніфестацій, пікетування, звернення різні і так далі. Спільні заяви, скажімо, ну всі нині політичні партії, якщо вони вважають, що вони політичні організації, то всі їхні лідери мали би зорієнтувати свій актив. І спільно ці всі лідери мали би звернутися з ультиматумом до Порошенка. Заявити про те, що він категорично заявляє, що він не буде брати участь в наступних президентських виборах. Поки він не буде відчувати, що з ним можуть поступити, як з іншими деякими диктаторами. Якщо, ви розумієте? То він не піде. Це я даю відповідь тим, хто боїться хаосу. Добре, каже, не будемо під контролем, ми готові під контролем рік дати йому добути терміну, але під контролем. Під грабування і всіх інших, так би мовити, незаконних дій, добути терміну, але публічно він має заяву. Тільки при тій умові, що він заявить, що він більше брати участі в виборах не буде. Оскільки він не справився так своїм обов'язком. Він повністю провалив. Не то, що він каже, це ми маємо ультиматум. Я кажу, всі українські партії, їхні лідери, які вважають, що вони є політичними партіями, а не якимись, знаєте, такими дитячими організаціями, як я бачу деякі лідери партії, бо нагадую, що це організації з дитячого садка. Можливо, вони торгуються з владою, з майбутні місця, та, за квоти. Ну, так ж треба ж зрозуміти, що з слабими ніхто не буде торгуватися. Ну, щоб торгуватися, треба мати силу. Поки в нас немає координації, в нас немає сили, ми розрізані. Тому цю проблему розв'язати можна. А тоді кажуть, добре, ну це різне. Усунути відразу, ну відразу, ну там певні проблеми інші. Верховна Рада. Ну, якщо ми нейтралізуємо Порошенка, і все суспільство буде знати, і всі ті мерзотники, я не говорю про, не хочу вразити тих нормальних депутатів, їх не знаю, скільки там є, але багато є там мерзоти, то та мерзота скоріше з чого переорієнтується, якщо вона побачив, що патрон нейтралізований, і він вже не має впливу, то можна й розблокувати роботу Верховної Ради, і вона ще дещо під впливом, так би мовити, конструктивної меншості, бо є люди, які грамотні, звичайно. Вона негайно переобере голову Верховної Ради. Тому що перебійця посміховує, що це ганьба на Україну. І крім того, що він має свої плями ще з 14-го року, так, крім того, він боягуз, я ж пам'ятаю, кожен день на Майдані був, знаєш, що останні 3 дні він ховався. Він симулював, що він хворий. Там була версія, а потім він бігав по сходах, потім. Ні, ну це ж зрозуміло. Це не гідник. Тому переобрати голову Верховної Ради і, повірте, ще деякі серйозні і потрібні такі нагальні законопроекти можна прийняти. Тобто не буде втрачений час, рік часу, бо це ж в нинішньому світі це надзвичайно. Ну, насправді навіть більше, ніж рік буде. Навіть більше, але я вже кажу, ну, час біжить швидко. Я вже кажу, що майже рік. Так, то це дорогий час. Ну, наприклад, можна внести зміни в законодавство. Можна внести зміни про демонополізацію в Україні і так далі, тому що кажуть, олігархи, а що таке олігархи? Це монополіст, це тотальна мобілізація, монополізація. І це вона душить, вона не дає можливості. Тобто нейтралізувати тих васалів Порошенка, бо вони олігархи нинішні, якщо раніше вони правили консенсусом, при Кучмі, наприклад, то зараз верховний хрещений батько мафії – це Порошенко. І вони вже в нього класали. Він дозволяє Ахмету, так, якщо ти будеш ділитися тими награбованими прибутками, скажімо, в енергетичному секторі, то я тобі даю право на життя.
Розумієте, бо нині все під контрольною силою органи, Міністерство внутрішніх справ. Уявіть собі, Міністерство внутрішніх справ управляє бандит. Авагу. Я особисто знаю, і не від одного генерального прокурора, я можу назвати прізвище, які мені підтвердили, бо я запитував вже після революції і так далі, через, знаєш, це не було не в 14, це вже було в 16 році. Чи? Ну, звичайно, до Лоценка. Чи є, чи не знищені кримінальні справи? Я знав про 6. Мене поправив прокурор, каже, не 6, а 7. Є. Заморожені. Це по кримінальних злочинах. По кримінальних злочинах. 22 лютого вечором, після того, як вже, не там пам'ятаєте, виступив Турчинов, зачитав список, кого вони будуть рекомендувати 26-го. Ні, це було не 26-го, це було. А, це ви не про повний склад уряду. Ні, це, тоді раніше. Вони так, заявили так. Про 22-го чи 23-го тоді десь було. 22-го. Не знаю, після, ну, там виступав Володя Парасюк, а я пізніше. Ну, це мене журналісти виштовхали на сцену, я виступив, а названо Турчинова було прізвище, кандидатура, пропозиція на міністра внутрішніх справ, це було 22-го, саме Аваков. Я виступав з трибуни і казав, що ні в якому разі. Це людина, за яким страшенний кримінал висить. Так. Розумієте? Його місце в тюрмі. Тоді... Оце є загроза для національної безпеки. Це загроза для держави. Це загроза спрацювала. Це розуміє Порошенко, йому прийдеться теж це відповідати. Він це знає. Хмара знає, а Порошенко не знає. Ну хай послухає сьогоднішню передачу, хай поцікавиться. В якій справі? Може, вони вже спалили тих 7 кримінальних справ, але вибачте, ці живі слідчі, які розслідували, чи є ті меншого рангу прокурори, які порушували ці справи, всі вони не знищені, може, дехто вже знищений, я не знаю, тому що Аваков це дуже небезпечний бандит, та комусь здається просто так, що це така пішка. Це небезпечний бандит, причому в руках якого є колосальні капітали, він володіє дуже багато ресурсами, в тому числі газовому секторі, газодобуванні, і не тільки. Він потіснив чи взяв певний відсоток, в тому числі в Рената Ахметова. Є таке, знаєте, формулювання злі, але добре поінформовані язики. Ну це так трошки що робити. Ну, нашим цим до разом. Активних, відповідальних людей. Я навіть не хочу говорити про певні партії чи навіть про громадські організації. Розумієте, я хочу сказати, якщо громадські організації, українські партії, ці хлопці і дівчата зрозуміють це, зараз же треба, крім того, знаєте, вони ще маленьких маєчка ходять, вони ще ніхто, хай забудуть про свої амбіції, а зараз же треба створити комітет національного порятунку, так. Який би вийшли відомі люди в Україні з бездоганною репутацією. І як хтось каже, що в нас слава запасних, там на ті посади державні, урядові, уряді і так далі. Маленька, це брехня, це неправда. Це у бандитів така лава, бо ну, мотивація інша. Так. Є люди. В мене, наприклад, є кілька кандидатур. Не одна кандидатура на енергетичний сектор. Наприклад. Це люди, яких я знаю, які прекрасно в справі розуміються. Я їх спеціально не буду називати прізвище, щоб не викликати на них удар.
І так по інших. Ну, не може, наприклад, міністром оборони бути, розумієте, цей Полторак, який повинен бути люстрований. Та висіти на дереві. Люстрований і під трибунал піти. За те, що він витворяв під час Майдану. Ну, не може сидіти начальником Генерального штабу за колосальні поразки Іловайського Дебальцева Володимир Тимошенко, який час від часу ще починає там політичні заяви якісь робити, що взагалі неприпустимо для вояки. Вони Порошенкові потрібні, бо на них вже є гачки. Але вони для України. Вони Порошенкові потрібні, але для України вони є небезпечні. Тому є в нас середньої ланки, нижчі ланки офіцери засвітилися на фронті. У нас є дуже толкові, кмітливі командири і так далі. Вони повинні отапно йти і займати свої місця. Навіть на рівні керівництва. Тобто так має будуватися армія. Ну не Порошенко, не Порошенко з Полтораком, де розкрадають бюджетні кошти, які разом з Пашинським, які виділяються на оборону. Вони здатні тільки розкрадати. А яким можливо для того, щоб сформувати отакий комітет захисту чи комітет опору диктатурі, можливо, доцільно з самого початку задати певні, в тому числі, ідеологічні критерії. Ну, от, грубо кажучи, політика найбільше стосується двох сфер. Це питання формування влади і питання власності. В нас ті, хто в свій час вкрав власність, став олігархом, вони контролюють політику через те, що, ну, банально проплачують політичні партії і так далі, і так далі. Можливо, з самого початку, хоча б по цих питаннях, плюс там виборче законодавство, плюс, можливо, ще щось, потрібна певна домовленість. І от ми всі домовляємося, що ми виконуємо ці 10 пунктів, і тоді, можливо, ми зможемо зібрати і громадські організації, і партії, саме під якісь от такі важливі речі. Ну, я думаю, що ми теж не говоримо не тому, що нам захотілося поговорити, так? Перед камерою. Ми думаємо. Тому діємо. Ну, це так, як можемо на даний час. Надалі, я, наприклад, якщо буде формуватися, якщо дозріли наші, так би мовити, активісти, насамперед політичні, бо вони ж всі на вибори підуть, і дай Боже їм успіху і так далі, але якщо вони зрозуміють, що потрібен вже такий комітет, хай національного порятунку, чи національного, як назвати, це вже питання технологічне. Я готовий теж війти в цей комітет. Бо в мій голові є досвід. Я ще знаю багатьох людей. Я знаю тих людей, які молоді, ті, які народилися 10 років тому, чи ну, не 10 років, вони не знають. Вони ще недавно до школи ходили. Але є люди, які не можна потенціалом тих людей нехати. Я знаю, звичайно. Дуже серйозні, потужні, професійні люди і патріоти, і які не замазалися, знаєте, їм треба дати які не запихали руку в державний бюджет, державну кишеню. Яких людей не мають погодитися, ніякий квотний принцип. А цей комітет авторитетний мав би пропонувати. Як я вже буду називати когось, то я знаю, то я за нього можу поручитися. Хтось, то буде інший. І він буде говорити. А так ми маємо зробити, бо інакше нам, ну, нам ніхто не допоможе, нам з космосу не спаде десант, який нас виручить. Проблема в тому, що насправді число моральних авторитетів, яким би беззастережно довіряв хоча б націоналістичний сегмент в Україні, ну, їх насправді дуже небагато, на жаль. В тому числі через політику Кремля, і це ускладнює процес створення будь-якого органу з такого розряду. А стосовно довіри людей до партії, так це взагалі окреме питання. І нас от... Ну, але для цього вони мають працювати, і довіра буде появлятися. Довіра буде появлятися, розумієте? Просто працювати вони почнуть тоді, коли опиняться у владі. А чи вони будуть там реалізовувати... А щоб опинитися у владі, то треба. От всі вони мають своїх...
От приклад, розумієте, може вони не задумуються. Приклад такий. Добре. От партії, вони мають ці низових організацій, скрізь мають абсолютно де більше, де менше нормальних людей. Так от ви спустіть їм директиву, пропозицію, хлопці і дівчата. А на давайте в своїх радах проведіть роботу. І де можна, де вам дасть, відповідно висловитися стосовно нинішніх загроз. Ми називали, Порошенко має бути нейтралізований, немає, ми не маємо права допустити його на вибори, наступні вибори. Бо при ньому не буде виборів. І це страшенна загроза для української держави. Так от, є поле діяльності, але всі вони чекають, розумієте, от от, гарно говорять, приходять на телекамери, гарно говорять. От. Хоча самі вони непогані люди. Я тут нікого не виділяю, не називаю. Непогані люди, і я вірю, що вони патріоти. У нас... Але брак досвіду. Так, хлопці, дівчата, вчіться. Вчіться. Не соромтеся вчитися. Бо це найгірше, коли амбіції вас зупиняють, щоб прислухатися до... Плюс не всі люди можуть виконувати всю роботу. Повинно бути системне усвідомлення, розуміння державницької політики, засад, там, теорії держави і права, і речей з такого розряду. Не всі люди, це Ленін колись сказав, що там будь-яка доярка. Та ні, далеко не будь-яка доярка. Ми вже маємо псевдогероїв з розряду Гаврилюка, які Конституцію почали читати по складам Верховній Раді. Ну, тут... така ситуація, але тут знову ж є інший момент, що значна частина політичних структур, чому вони не хочуть піти на той варіант, який ви пропонуєте, вони знаходяться в позиції конкуренції між собою. Навіть не тому, ну трохи і це є, ну, але нинішні загрози повинні протверезити їх, але все-таки я вважаю, що це брак досвіду і нерозуміння, що таке відповідальність моменту, використати момент. Ви розумієте? Вони не розуміють. Я розумію. Пройде, запізнилися, все, на той поїзд вже не сядеш, вже треба шукати іншого. І в нас, українці, така розуміється. Так було в 17-му році, ми згаяли наші прекрасні люди, крім, звичайно, Винниченка. Винниченка не можна було допускати. Але багато часом, там були абсолютно нормальні патріоти. Згаяли. Рік згаяли. І цей рік нам коштував. Ну, так, не просто згаяли Грушевський з Винниченком. Армію знищили. Бо я би не ставив на одну дошку так, Винниченка, на одну, Винниченка і Грушевський. Грушевський все-таки. Це величезна постать, а Винниченко мав би бути забутий в українській історії. І не справедливо оцінений. Ну так, і не згадувати про нього. Бо наші деякі наші інтелектуали знову там його починають. Тому кожна наша помилка з такого розряду і несвоєчасність прийняття рішень, вона дуже дорого коштувала колись. І зараз це повториться, ми ходимо по цьому колу. Крім того, що карати зрадників, їх треба було б ще карати вчасно. Взагалі всі речі потрібно було б робити вчасно. А зараз ми вже, на жаль, з великим запізненням, але певні процеси от того об'єднання, про яке ви говорите, навіть в тому числі і наші роздуми публічні, про це вони насправді сприяють процесу, тільки завдання, перше завдання встигнути, друге завдання потрібно формувати дієві методи і механізми впливу. Ми ж абсолютно чітко розуміємо, що при теперішньому цинізмі влади вони просто так не підуть. І навіть якщо на марші буде 100 тисяч, не підуть. От якщо ми сформуємо механізми і будемо мати не 100 тисяч, а кілька мільйонів по всіх регіонах, в тому числі на рівні місцевих але, рад. Ви знаєте, то, власне, і ми тут дуже на цьому загострили увагу, тому що от я бачу, відчуваю, що більшість з них все одно вони говорять, що треба консолідуватися, треба
координувати свої дії, треба орієнтуватися на... Але знову ж таки, треба орієнтуватися на одного кандидата і так далі. Вони зорієнтовані на вибори. Виграти Порошенка. От слухай, молодих такі гарні хлопчики, але думаю, які ж ви зелені. Які ж ви зелені. Ви хочете бути альтернативою Порошенка? Ну, отримаєте по дві гранати і одному пістолету на виборах. Ну, треба відповідати ще своїм внутрішнім світом і навиками, щоб бути альтернативою. Так яким чином ми це будемо долати, оцей рівень недовіри, який зараз є? Ну, невже це робимо? Ну, я знаю, що ви це робите, я прошу вас. Ну, наша розмова сьогодні, це краплина. В фрагменті. Ми будемо, ну, будемо. В будь-якому випадку. Знаєте, і час теж тактику підказує, певні події і так далі. Ми під час цієї нашої розмови неодноразово вживали термін «активні відповідальні громадяни». І фактично, опираючись на цей термін, ми можемо сказати, що необхідно активно діяти, брати відповідальність на себе, не опускати руки і розпочинати процеси самоорганізації. Я би ще хотів приклад такий провести. Знаєте, ну, я не говорю, нашої влади, звичайно, ніякого плану дій, щоб повернути наші окуповані території, нема. Але навіть ті політики, абсолютна більшість політиків, які говорять, ну так, звичайно, то Донбас треба то-то-то робити. Ну, Крим це пізніше. Ну, звичайно. Давайте забудемо, нехай не згадуємо. Але це пізніше, бо Крим тяжчий. Шановні, через Крим скорішим іде Донбасник і всі території. Тому що Крим дуже вразливий для Московської імперії, дуже вразливий. Ну, звичайно. І скільки можна, скільки треба ізолювати. Ні краплі води не має піти в Крим. Агов, народний депутат, закон про вільну економічну зону в Криму діє. Це вам не нагадує ганьби вашу? Подача електроенергії на Крим Титан, підприємство Фірташа, йде. Порошенко ж домовлявся з Фірташем перед виборами. Подача електроенергії з України. Розумієте? Крим Титан, я пояснюю людям, що таке Крим Титан. Виробляє титанову губку. Стратегічний матеріал для зброї. Тобто Порошенко з Фірташем працюють на Москву. Це злочин. Більше того, виявляється, що сировина різними обхідними шляхами, сировина із України теж йде. Це ж комплекс Фірташа. У нього ж все тут і тут було схоплено, відповідно, в Криму. Ну, Порошенку прийдеться відповідати. Дехто думає, ну так, от Порошенко. Ну, я би застеріг тих нормальних людей, які наші всякі там, я не беру роботи, але різні експерти там не є такі. Але ну, запам'ятайте, що говорити про якісь рейтинги Порошенка, ну це непристойно, це ганебно. Якщо згадувати про Порошенка, то треба сказати, що його рейтинг вже настільки достатній, що його місці не на виборах, а тільки в Луп'яні. Або ще десь іначе. Ну, це образно вже кажемо так. Тобто за ґрати. Тому говорити про якісь вибори Порошенка і при Порошенку, ну, це непристойно. Щонайменше. Та не буде ніяких виборів. Партія влади, розуміючи, що вона програму буде використовувати адмінресурс, зробить акцент на мажоритацію. Репетиції вони показали. Під Верховною Радою. Під Верховною Радою, так, вони продемонстрували ставлення. Ну, фактично, Аваков торгувався з Порошенком, не роблячи зачистки. Тут, як тільки вони домовились, наметове містечко стало не потрібне. Саакашвілі викинув, наметове містечко зачистили. І фактично вони користуються методами доцільності, і в плані цієї доцільності вони нікуди в сторону не відійдуть.
Що ви скажете про найближчі акції, які плануються? Про 9 березня, про 18 вже пішли заклики стосовно організації певних акцій. Ну, які саме ви маєте на увазі? Ну, і в якості чи то продовження цього протесту, який був під Верховною Радою, чи появи чогось нового, більш конструктивного і ефективного? Я не знаю, бо в цих різних групах, я думаю, що не тільки ми з вами розмовляємо, в різних групах, я думаю, що такі актуальні розмови ведуться, і дай Боже, це потрібно. І які будуть форми, форми можуть бути різні, які будуть, я не знаю, ну, що там Саакашвілі закликав марш провести 18 березня, так? Ну, очевидно, він відбудеться. Звичайно, і це треба. Потрібно людей теж тримати в тонусі, хоча цього замало, зрозуміло, але це теж треба. Це теж треба. Потрібно переводити в максимальний конструктив і ефективність. І оцю саму організацію, можливо, створення цього комітету, десь найближчим часом воно вже повинно проявлятися в фізичному просторі. Воно повинно з'явитися і народитися. Коли ви говорили про активістів, про хороших патріотів на рівні регіональних осередків будь-яких партій, організацій і так далі, а якби на рівні, наприклад, одного містечка, там райцентру якого-небудь, зібрати активістів різних партій і дати їм можливість, от вони разом зібрані, дати їм можливість самостійно зі свого числа обрати собі керівництво. І якби запустити процес об'єднання приблизно в такому ключі, звичайно, що це дуже ідеальна модель, та яку я тільки що озвучив, але це, можливо, було би одним із способів подолання цієї недовіри, яка зараз є у всіх проти всіх. Люди готові виходити на протести, але вони не бачать як і не бачать кому довіряти. Ну так, бо це, знаєте, що ця пропаганда, провладна пропаганда, зомбуюча, вона якось людей роззброює якісь міри. Ну, звичайно, я думаю, що різні можуть бути механізми, які навіть відразу важко передбачити, тому що життя і людська фантазія теж немає. Ну, звичайно. Часом дуже прості речі придумати, воно виявляється надзвичайно, ну таке, ну, краще не придумаєш, а здавалось би, ну, вже просто лежить ніби на поверхні. Так. Ну, у нас ситуація, що зміна влади сама відбувається або внаслідок виборів, або внаслідок революції. Мені здається, що в нас буде якийсь такий комплексний варіант, який включатиме і елементи революції, і елементи виборів. У нас просто ситуація дуже складна. І засилля олігархів в політичний простір дуже-дуже потужне. Плюс люди інформаційно доведені до такого стану, що вони всі переважно сидять вдома, можуть зайти в Фейсбук, можуть лайкнути, поширити відео, ще щось, але... Ну, для зв'язку це добре, але якщо вони думають відсидітись пасивно... Не чекають, що хтось замість них пасивно, все то так, ні, то треба підняти... Активні відповідальні громадяни. Підняти своє тіло і принаймні вивезти його на вулицю, провітрити. Як мінімум. А як? А яким способом інакше можна здійснити об'єднання, якщо ви навіть не пробуєте разом зібратися? Ні. Якщо на рівні сусідів, на рівні під'їзду, на рівні співробітників ви не проявляєте активності? Ви розумієте, от я здивований, я так мовчу. Так сиджу і дивлюся. А яка буде реакція? Чекав реакція. Після подій для Верховної Ради. Я думаю, що на другий, ну принаймні через день, вийде хоч кілька десятків тисяч киян під Міністерство внутрішніх справ. І стане коментар. І поставить ультиматум. Геть. Аваку. І відновлення розслідування кримінальної справи.
Вони є в прокуратурі. Якщо підкреслити, якщо їх не встигли знищити, то можна поновити. Знайдуться, якщо буде серйозні акції, то знайдуться ті, хто починав ті справи і так далі. Є люди, які знають. Ну, у людей не було довіри до того, що відбувалося під Верховною Радою. Як не довіри? Ну, одним там хто заважав, я не говорю про саму акцію. Я говорю про поведінку влади. Ні, бандитську поведінку. Бандитську. Надзвичайно цинічно. Від них нічого іншого і не можна очікувати. Ставити на коліна? Так вас просто треба розстрілювати, бо це образа, найбільша образа тих людей, які в свій час швид захищали державу. Так вас, тих, хто посмів це робити, вони заслуговують на найсерйозніше покарання. А в них завдання було таку картинку? Ну завдання, але теж вони мають знати, що відповідальність буде. Вони ж... Ви розумієте, коли ходять оцього Крисіна і там обмальовують томатною зеленкою. Ну там вибачте. Та той будинок повинен бути вже зірваний, і він мав би бути. Ну, про що говорити? Так само, такі покидьки не мають права ходити по українській землі. Так само. Вони мають бути знищені. Знищені. І це треба говорити. А бояться, бо це незаконно, бо це проти закону. Ну так ті, хто має чинити закон, вони цього не роблять. І не будуть. Суд випускає, правоохоронні органи слідства не ведуть належним чином. Ну так ви мусите взяти на себе функції. Так, ключово. Але Крисін має бути фізично знищений. Неважливо як. Давайте не відео, а ну, знаєте, як це деяких журналістів. Це справа техніки, ми нічого не говорить. І це не потрібно обговорювати. Важливий є результат. Просто в нас хочуть не, ну, є, знаєте, частина активістів, які захищають українську мову, але вони насправді не захищають українську мову, вони піаряться на захисті. А принцип повинен бути простіший, візьми і зроби. І тут, ну, багато є різних елементів, просто в мене дуже велика аналогія з подіями 2014 року з'явилася, коли у нас, ну, не будемо опускатися на рівень локальної ситуації. Ситуація в тому, що люди повинні абсолютно чітко усвідомити, що месії не буде, таблетки від всього не існує. Візьми і зроби. Почати потрібно хоча б з провітрювання свого тіла на різного роду протестних акціях. Від себе додав би, що абсолютно необхідним і одним з ключових є низова самоорганізація. Самоорганізація заради конкретних дій. Це захист своєї честі. І коли кияни, я вже не буду говорити про це, коли кияни бачили цю ганьбу, як поводилися з поважною людиною Саакашвілі, це лідер дружньої нам держави, дуже дружньої нам грузинського народу, ніколи з грузинами не конфліктували. Це дійсно нам братній народ, грузини. І він зробив, він врятував Грузію від катастрофи, врятував їх. Це факт доконаний. Хто б там що не говорив, як би не хотіли його чорнити. Він зробив це факт. І Грузія. Ну він взяв курс від Росії, йому це досить таки вдалося. Але і тому він викликає повагу світі. Його ж поважають, це не врахується. Бо люди бачать по факту його дій. Він зробив. Він не втік, коли москалі на Тбілісі наступали. Він не пішов в аеропорт, який ми пропонували, чисти на літак і змитися. І сказав ні. У наших, хто з наших так зробив? Немає. Немає Крим, немає Порошенка. Ганебного, бридкого Порошенка, брехливого, злодійського, підлого. Ну гидко про нього, мені гидко, ви розумієте, мені гидко про нього говорити. Гидко. І образа, це, ну, але... це образа для нашого народу, що такі покидьки стоять на чолі держави. Ви маєте про це говорити, тому що вас люди ще будуть чути і, можливо, хоча б
поступово в який-небудь спосіб людей будуть відкриватися в очі. Що ви хотіли би побажати українцям зараз? Порадити, заставити? Вимагати. Вимагати. Ну, ви знаєте, мене дратує, коли кажуть, що втомилися, розчарувалися, плачуть, нарікають. Я дуже добре розумію всі проблеми. Але я хочу нагадати, що ми пройшли чистилище, яке назвали Революцією Гідності. Так от пам'ятаємо про цю гідність. І тоді ми будемо знати, що наша гідність нагадує нам про наш обов'язок. Як ми бачимо негідні поступки, то потрібно на них гідно реагувати. І різко. Як громадян. Якщо от так має підходити, а не плакати, не казати, втікати. От, знаєте, нам нав'язують, о, стільки то бажано. Кожний день, сотні разів, засобів так званої масової, ну, не так званої, а дійсно масової дезінформації, що от стільки то хоче виїхати і так далі, і так далі. На ток-шоу кажуть, не кажуть, що є категорії, а я не виїду. Приводьте приклади. Я ніколи тут державу не покину, не змирюся з тим, що робиться. Я буду робити все, щоб змінити мені. Ну, такий підхід. Активно діяти. Ну, я, наприклад, я не придився. Я прийду на акцію 18 вересня. Не вважаю, в Києві понад 3 мільйони мешканців, так? 100 тисяч, ну що це таке? 100 тисяч прийти, це розплюнути. І показати, що ми є, ми народ. Можливо, потрібно... І це навіть нічого не казати, але 100 тисяч – це показати покидькам, що ми є, пам'ятайте. І ми бачимо, що ви робите. Якщо ви не схаменетесь, ви будете відповідати. Ми не просто прапі, просто так прийдемо. Ми вже вас нікуди не випустимо. Нікуди не випустимо. Не так, як літало. А це треба вже пам'ятати. І відповідно наші офіцери спеціальних служб. Це їх обов'язок. Щоб так, як на Мальдіві летів цей мерзотник, щоб він так нам, як метелик, не вилетів. Звичайно. Цей має відповісти. Всі мають відповісти, не ті, на першу чергу. Звичайно. Але я, знаєте, мішень для стрільби від 1 до 10, так? Ну, я в даному випадку стріляю десятку, а там далі вже. Вже по ситуації. Коли піраміда почне сипатись, то вже процеси підуть зовсім-зовсім інакше. Так, оздоровлення буде. І Україна може дуже швидко рванути вперед. В економічних реформах. Тобто в Україні є люди, ми ж розуміємо, що треба робити. Ми розуміємо. Вам треба відродити нормальну роботу банківської системи. Якщо буде довіра до банківської системи і до влади, то нам ніяких зовнішніх запозичень не потрібно. Нас внутрішні інвестиції достатньо, щоб відродити промисловий комплекс України. Якщо ми сформуємо нормальних людей уряд, то у них буде програма дій, у них будуть програми. І під програми у нас нема плану, програми. Нас тут так хаотично говорять. Нас говорять про дороги, щось там говорять, забуваючи, що це все-таки інфраструктура. А для інфраструктури треба заробити гроші в реальному секторі економіки. Там, де виробляються безпосередньо товари, які можна реалізувати, і гроші підуть теж, в тому числі
на дуже потрібну інфраструктуру, таку як дорога. Але уряді цього не розуміють. Вони ж не знають, звідки гроші беруться. Вони знають, що щось є, можна вкрасти і збрехати. Ну, так будуть, будуть під плани, тому що інвестиції іноземні йдуть під конкретні програми. Що ми будемо відроджувати, які пріоритети. Ми мусимо відродити промисловий комплекс український на нових сучасних технологіях. Розвиток продуктивних сил в цілому. Тому що, знаєте, говорити тільки про середній клас відродження, це замало для держави. Як держава, я дивлюся, нам потрібна серйозна програма. Нам треба врятувати ті технології, наші досягнення. Ракетобудування, дослідження космосу, літакобудування, енергетичного машинобудування, так далі. Ми не маємо це дати пропасти. Ми не можемо дозволити роздерибанити Харківський турбоатомний завод. Ми не можемо дати під приватизацію Одеський припорт. Це стратегічний об'єкт для держави. Держава має їх контролювати, ні в якому разі не передавати в приватні руки. Це аксіома, то є держава. І великий капітал нам потрібний, який виросте здорового середнього. Ну, є олігархи, бізнес, це різні речі. А не рівнятися на компрадорів, які свої капітали награбували Україну, просто украли, знищуючи наш потенціал, розкрадаючи. Я знаю, як це було, як руйнувалися на початку 90-х років підприємства. Ну, я розумію, що не всі можна було зберегти, але була маса, тільки треба було зберегти, і можна було. І треба було. А їх зруйнували просто через розкрадання обігових коштів. Їх нейтралізували, зробили банкрутами і потім привласнили. Це було чітке сплановане програмування. Звичайно. І рука Кремля там також була. Була Кремля, і не тільки Кремля, і інших наших лапках доброзичності і так далі. Я знаю, бо я учасник тих подій, і наскільки міг, намагався боротися. Нам треба долати наслідки тому, і відновлювати всі ці речі. Тому треба... Ключове для українців, що необхідно усвідомити, що кожен вихід на акцію, активна дія, беручи на себе відповідальність, гуртуючись настільки, наскільки це можливо, це наш крок від ситуації тут і зараз до України майбутнього, в якій буде зовсім інша економіка, інші стандарти життя, інший рівень культури, інший рівень всього, насправді, зовсім інша якість життя. Але якщо ви ведетеся на поводу олігархічних маніпуляцій через ЗМІ, через будь-які маніпулятивні прийоми, не треба зачіпати владу, бо це скористається Путін. Так Путін використовує ту владу на 200%. Путіна така влада так влаштовує, як звичайно, ніколи. І через те він її підтримує, вони колаборують, вони повністю співпрацюють. Між нами і цією Україною майбутнього, про яку говорив Степан Івкович, якраз стоять олігархи як клас, які є повністю фактично контрольованими Москвою. І це потрібно усвідомити. Москва веде проти нас. Я називаю олігархи, я просто називаю мафіозі. Це більш зрозуміло, може так. Олігархи, то таке... М'якше, не настільки прямо. Така невизначена назва, як дехто називає гібридну війну. Хоча насправді ведеться комплексна війна різними засобами, де немає, де є лінія фронту, але вона тільки видима в одному сегменті. А по всій Україні без лінії фронту. А ведеться боротьба підривна через державні структури, через державні органи, через бізнес і так далі. І мафія українська, нема мафія українська і російська. Ну, дивіться, Григоришин і Порошенко. Все зв'язано. І всі інші, вони от так пов'язані. І от їхня головна перемога полягає в тому, що вони українцям вклали в голову, що це не одне і те саме. Це одне і те саме, вони спаяні повністю.
Називати їх мафією, називати їх олігархами, суть від цього не змінюється. Вони повинні бути знищені як клас, покарані разом зі своїми прислужниками. І необхідно брати відповідальність на себе. Зараз одні з найважчих часів, і водночас у нас дійсно є колосальний шанс побудувати оцю зовсім іншу Україну, яка стане геополітичним потужним гравцем, якість життя якої буде зовсім іншою. Зараз для того є дуже сприятливі міжнародні умови. Бо нарешті світ бачить, і нам тому Кремль допоміг, так би мовити, через свою неусвідомлення, вони нарешті насторожили світ. Навіть Європа, сита і лінива, починає розуміти, що таке Москва. Не кажучи вже про Америку нинішню і Обамівську, дивіться, не багато часу пройшло, але колосальні розворот, стратегічні суви, зовсім інші. Американці зрозуміли, що це світова загроза. І тому, не тому, що нас хтось любить, а тому, що через нас йде та зарана, та чума. І оцей санітарний кордон, тому треба зберегти Україну, і ми там маємо використати. Нам допоможуть, якщо ми самі будемо робити. Якщо ми захочемо, так би мовити, воювати, перемагати. А воювати це значить захопити наші спецоперації, наші точкові відвоювання територіальні. Село за селом, містечко за містечком. Спецоперації, захоплення російських генералів, офіцерів, які приїжджають весь час у високі чини. І наша розвідка це знає. Так от або захопити, або знищити їх і показати перед світом. Так, їх там не було. Так, звичайно. І вже не буде. Чому наші? І вже більше не буде. Абсолютно. І це необхідно. Але це необхідно розповідати. Але знову ж таки. Треба нейтралізувати ворожу поведінку керівництва держави, особливо у сфері безпеки. Фактично, Порошенко – це головна загроза, якраз і головна, так би мовити, перешкода, щоб ми не вели національну визвольну війну. Поки він буде, доти це все неможливо реалізувати. На завершення нашого сьогоднішнього ефіру хотілося б сказати, що фактично процес перемоги у війні з Росією, він розпочинається з того, що кожен активний відповідальний українець повинен почати діяти і брати відповідальність на себе базово. І саме з цього вчинку, як свідомого акту волевиявлення, якраз і розпочинаються реальні зміни системи. І знаєте, так треба позбавлятися від тих комплексів. А що я можу? Я маленька людина, від мене нічого не залежить. От, знаєте, ми пережили ті часи, де, наприклад, КГБісти називали мені особисто. Ну що ваші комарі не вкусили? У нас дійсно була жменька. У нас були якісь десятки. Але що би було, якби взагалі нас не було зовсім. Ви вибороли тоді незалежність. Ми не то, що ми принесли ту естафету в той страшний час. Час такого застою, пригнічення, терору, розтоплення, знаєте. Ну, багато хто і життя віддав, навіть не всі ж вижили. Дуже не всім судилося вижити. Але. Ну, хлопці, воїни, УПА теж, а я це з дитячими вухами чув, очами бачив. Які знали, говорили, бо це мої оселі, мої батьки говорилися. Вони казали, то вона, я був свідком одної такої розмови, казав, пам'яталися на все життя. Ми знаємо, що ми загинемо, бо вони відчували співвідношення сил. Баланс. Але ми загинули, нас не переможуть, бо на нашому прикладі будуть виховуватися покоління. Ну, вони були привітці, вони жертовники були. То чому решта має десь дивитися і треба? В нинішніх умовах
Є. Є можливості боротися незмірно краще, ніж були в інших епохах. Незрівняно краще. І тому і міжнародна ситуація сприятлива для нас. Поки що. Якщо ми проспимо, завжди так не буде. Я думаю, що є багато пропозицій і так далі. Я дивуюся, чому наші патріоти коректно, але не пікетують посольство Німеччини, України, в Києві. Тому що якраз Німеччина просуває Nord Stream 2, Північний потік, коректно, не ображаючи, але з петицій, дякувати за підтримку в певних моментах України, але в той же час закликати їх схаменутися, бо ви працюєте на ворога, в тому числі проти себе. Бо наш ворог – це і ваш ворог. Москва вороже всьому цивілізованому світу, в першу чергу Європі. І ви нікуди не дінетесь. І ви можете отруїтися тим газом. Ви про це не подумали? Ну, вони при владі також вміють рахувати гроші і керуватися цими інтересами. А нам треба пікетувати посольство. Нам треба показувати, що в нас є зовсім інші. Показати приклад. Так. Нам треба координувати такі дії. Намагатися, щоб це робили інші держави. Щоб робили ці поляки, бо ж не всі поляки антиукраїнську сприймають політику. Більшість поляків, я думаю, є адекватні навіть сьогодні. Хоча з парламентом там проблема. Ну, то така справа. Але в цьому питанні, я думаю, ми знайдемо спільну мову. І з прибалтами можемо знайти мову. І з датчанами. Тим більше там сприймають нормально. І ми повинні. Бо це стратегічне питання. Це стратегічне питання для нас і для всіх європейців. І здавалося, ну це ж не тяжко це робити. Треба робити, привернати увагу того преса. Журналісти, якщо не наші напишуть, іноземники, акредитовані в Києві. І піде процес. Саме активні українці цей процес і зобов'язані запустити. Так. Бо це найбільше для нас загроза. Тому що ми з вами до цього повинні прикласти чимало зусиль. Я дуже вдячний вам за сьогоднішню розмову. Коли ви згадували радянські часи, те, що вдалося вам і те, що вдалося тим, хто в свій час поклав життя за Україну, це неможливо переоцінити. І зараз наше завдання, завдання всіх активних відповідальних українців, завдання мислячої молоді, активно, згуртовано, усвідомлено діяти. Діяти для того, щоб ми змогли побудувати ту омріяну Україну, заради якої український народ приніс таку колосальну жертву. Чому наша держава може бути прекрасна. Прекрасна. Всі підстави для цього є. І вона обов'язково такою буде. Буде. Дякую вам всім за увагу. До скорої зустрічі.